Ми бійці Черкаської тероборони з місцем дислокації в місті Сміла. З невстановлених причин була переведена до Луганської тероборони. На даний час дислокуємося в Донецькій області, записуємо це звернення для роз'яснення ситуації, яка склалася в нашому батальйоні. 22.05 в усній формі командиром батальйону була доведена нам інформація про виїзд на нуль. Оцінивши завдання, яке було нам доведено при попередньому обстеженні місця виїзду, для виконання потрібна наявність тяжкого озброєння, яким ми, як тероборона, не володіємо. Тому виконання завдання неможливе, про що попередили керівництво батальйону. Після чого, по наказу командира, була складена зброя, БК, бронежилети та шоломи. На даний час нам погрожують арештом. Фактично, ніхто з нас не відмовлявся від виконання своїх обов'язків. Усі готові захищати свою батьківщину, але маючи лише автомати, це неможливо. Після першого виїзду на нуль маємо 200-х і багато 300-х по госпіталях. На хворих, які не хочуть, та хворих, яких не хочуть визнавати такими, нам відмовляють в наданні кваліфікованої обстеження та лікування. Фінансування в батальйоні відсутнє, про що сказав сам комбат. Правового підтвердження переводу нашої роти не надають, а сам факт переведення, на нашу думку, є незаконним. В даний час керівництво батальйону намагається відправити нас в місцеву військову прокуратуру, в якої предвзяте відношення до нашої роти. Віддаючи усні накази про вихід на бойові позиції на нуль, керівництво робить з нас гарматне м'ясо. Ми добровільно прийшли на службу, думку про свою не змінили і бажаємо принести користь державі. Просимо нас почути і допомогти. Слава Україні! Героям слава!